Молоді, прошу чіпсів. Лейс. Біла смерть. Нарешті їда. Ви готові? А ти готова? Та я готова, тільки трохи спати хочу. Що йому скажете? Так. Я скажу, що я тебе дуже люблю, що ти в мене розумний хлопчик, і що в тебе все буде виходити, ти молодець. Красавчик! Сам Господь. Он источник счастья, и без него не может быть никакого счастья никому. Те, кто познал эту истину, тот блажен и тот будет счастлив. Ніби вчора ще він був маленьким хлопчиком, а сьогодні він вже дорослий мужчина. Не смотрите на людей через деньги, чтобы вы делали добро просто так, как христиане, понимаете? Я тебе дуже люблю. І я рада, що сьогодні той день, коли ти можеш бути щасливим. Я дійсно щаслива за тебе і завжди хочу дружити з тобою, завжди хочу радіти разом з тобою. І коли, знаєш, коли буде тобі погано, то я хочу розділяти це також з тобою. Волі бажаєш ти, щоб сестра Альона стала твоєю дружиною і жила з тобою в законному шлюбі, освяченому і благословеному Господом Богом? Так. Чи бажаєш любити його, коритися йому, шанувати та берегти його в усі дні вашого спільного подружнього життя? Чи готовий бути вірним та відданим чоловіком для неї і тільки для неї, у дні радості чи горя, у достатку чи бідності, у здоров'ї і скорботі, як велить Господь? До тих пір, поки вас не розлучить смерть, або поки Господь Ісус не прийде забрати вас до себе. Все, що вони роблять, щоб вони боялися Бога, щоб вони на нього покладалися, щоб працювали, не були ліниві.